Вітаю глядачів каналу Раї. На часі новини Прикарпаття. В студії Олена Данилюк. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Підтримати підприємців. В Івано-Франківську стартував конкурс інноваційних проєктів задля підтримки малого та середнього бізнесу. Переможці отримують кошти на реалізацію своїх ідей. Про яку суму йдеться, розкажемо у сюжеті. Близько 1,5 мільйона на власну справу. В Івано-Франківську розпочалась програма підтримки малого та середнього бізнесу. Відтак підприємці можуть подавати проєкти на фінансування у вигляді інноваційних ваучерів. Інноваційні ваучери – це фінансова підтримка, яку зможуть отримати переможці нашого конкурсу. До участі в конкурсі запрошуються фізичні особи-підприємці та юридичні особи, які представляють малий та середній бізнес і здійснюють свою діяльність в Івано-Франківську. Тобто вони можуть бути як місцеві, так і релоковані. Загальна кількість переможців буде 20, і кожен з них зможе отримати фінансування на суму до 60 тисяч гривень на реалізацію свого проєкту. Проєктні заявки прийматимуть за 3 напрямками – це інновації, маркетинг і консалтинг. Заступник голови Івано-Франківської громади Михайло Смушак впевнений, у час війни дуже важливо допомогти бізнесу вдосконалити маркетингові стратегії, вийти за межі міста та збільшити продажі. Тому закликає підприємців не нехтувати такою можливістю. Нам важливо, щоб ті практики, які є в місті Івано-Франківську, в наших підприємствах, щоб вони були втілені в реальність. Адже інновації, знову ж таки, це є економічний розвиток, це є соціальний розвиток, це є екологічний розвиток, це є загалом і глобальний розвиток світу. І дуже важливо, щоб Івано-Франківськ долучався і долучився до цього такого глобального розвитку, і наші підприємці створювали нові робочі місця, створювали нові продукти, підвищували конкурентну спроможність, підвищували, загалом і масштабували свою діяльність. І це все буде сприяти тому, що ми будемо мати більше доходів, в тому числі і міський бюджет міста Івано-Франківська, і ті кошти ми зможемо направляти на реалізацію різноманітних заходів. Крім того, зауважує Михайло Смушак, цей конкурс розрахований і на релокований бізнес. На початку повномасштабної війни влада та місцеві підприємці об'єднувались, щоб допомагати переселенцям залишатись на плаву. А цей конкурс – додаткова можливість отримати необхідну підтримку. Було релоковано досить багато підприємств, і більшість з них шукали свої особисті якісь можливості і шляхи, як вони мають тут працювати. Хтось орендував приміщення, хтось кооперувався з місцевим бізнесом, хтось, відповідно, через знайомих, через міська влада в тому числі так само допомагала, коли був цей пік, релоковувати ці підприємства і допомагала, скажімо так, зв'язувати наших підприємців, партнерувати із внутрішньо переміщеними особами і з їхніми бізнесами. І завдяки цьому багато бізнесів вдалося зберегти, власне, і сьогодні вони працюють успішно. Конкурс проводиться у рамках проєкту «Нова економіка Івано-Франківська. Підтримка нових кластерів інноваційної економічної діяльності в Івано-Франківську». Він фінансується Європейським Союзом в межах програми «Мери за економічне зростання». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї». Господарські справи завжди на часі. Далі маємо коментар голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича про благоустрій та роботу комунальників у громаді. Є велика кількість звернень по підсипці наших комунальних доріг. До мене звернулися мешканці практично кожного мікрорайону, особливо мікрорайону Новобудови. Дано доручення комунальним службам, управління житлокомунальної сфери максимально сприяти для закупівлі відповідних будівельних матеріалів для максимальної підсипки тих доріг, які потребують її. Ми усвідомлюємо, для того, щоб нам зробити великий об'єм будівельних робіт по комунальних вулицях, нам потрібно не одна сотня мільйонів гривень, це декілька сотень мільйонів гривень. Повірте, що ресурсу завжди не вистачає,
Але ми будемо все зробити в тих жахливих місцях, де є непроїзними, де є непрохідними. Дано доручення комунальним службам оперативно відреагувати і зробити всі підготовчі роботи для проведення подібних будівельних робіт. Також найближчим часом ми плануємо відновити також і зробити відповідні підсипочні підготовчі роботи по зоні відпочинку імені Назара Ремчука. Особливо там, де в зимовий весняний період з'явилася велика кількість баюр, ям. Ми все зробимо для того, щоб надвірнянці милувалися зоною відпочинку і безперешкодно, безперебійно могли вечором на протязі дня прогулюватися. І ми їм не створили лишніх перешкод. Також плануємо в цьому році освітити, завершити процес освітлення тої частини другого озера, який до цього часу там буквально декілька сотень метрів, для того, щоб ми все завершили по освітленню зони відпочинку і двох озер на території зони відпочинку вуличним освітленням. Благодійний обід по сертифікату. Відтепер у благодійному фонді «Карітас» Івано-Франківськ гарячі страви для місцевих потребуючих та внутрішньопереміщених осіб видаватимуть по сертифікатах. Вони діятимуть місяць. Більше розкаже Юлія Торконяк. Понад 8 сотень обідів щодня. У їдальні благодійного фонду «Карітас» Івано-Франківськ гарячими стравами забезпечують внутрішньопереміщених осіб і місцевих потребуючих мешканців. Кухарка Романа Заровецька тут працює вже 30 років. Каже, людей, яких треба нагодувати, побільшало з початком повномасштабного вторгнення. Однак роботу налагодили і кожен день готують свіжі страви. Спочатку наші було, все більше, більше і більше, а тепер переселенці. Якщо коли почалася війна, ми почали готувати, дуже було важко, тому що приїжджали люди на вокзал, по 4 сутки, 5 їхали, були зголоджені, такі, що не мали що їсти. Ми готували на 6 годині ще вечора, ми готували їсти і везли на вокзал і годували людей. А так полегенько вже так, трошки нормувалося, люди вже трошки заспокоялися, але є люди, які живуть по гуртожитках, що не мають можливості готувати їсти, тому вони приходять сюди, бо у нас кожен день свіже, гарне, смачне, люди дякують нам і тому так приходять. Відтепер обіди видаватимуть за сертифікатами. Він діятиме упродовж місяця. Таким чином, зазначає благодійниця Яна Орищина, буде простіше допомагати людям. Ми щомісяця робимо якби тиждень такий, розплановуємо. І щодня у нас близько 150-170 людей заходять і реєструються. Кожен сам собі обирає зручний для нього день. Вони приходять і отримують сертифікати на протязі першого тижня місяця. Нам зручно за допомогою цього сертифікату отримати, ми в кінці місяця бачимо, скільки людей отримало обідів, скільки якби загально харчується щомісячно людей. Отримати сертифікат на благодійні обіди прийшла й пані Валентина. До Івано-Франківська жінка переїхала із Запорізької області. У їдальні «Карітасу» пані Валентина харчується вже майже півроку. Каже, сертифікат – це впевненість в тому, що кожен день вона зможе отримати гарячу страву. Сертифікат – це можливість отримати кожного дня обіди. Наприклад, отримую на себе, на чоловіка два обіди. І ми задоволені. Вранці щось поїли, в обід у нас гаряченьке, на вечір щось приготуємо. Харчуватись у благодійній їдальні «Карітасу» можуть люди з інвалідністю, малозабезпечені та багатодітні сім'ї, самотні люди похилого віку, вагітні, годуючі та жінки, які мають дітей до 3 років і вимушені переселенці. Для того, щоб отримувати гарячі обіди, потрібні документи, які затверджують статус або пільгову категорію. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї». Картини, ляльки-мотанки, гердани та ще чимало творів декоративно-прикладного мистецтва. В Івано-Франківську презентували виставку «Мережева творчості». Представлені роботи створені педагогами та вихованцями Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості. Бачила їх Мар'яна Джерч.
Бережуть та розвивають чи не усі жанри народного мистецтва. В Івано-Франківську відбулось відкриття виставки «Мережа творчості». Тут мешканцям та гостям міста презентували до огляду вироби із глини, бісеру та пластику. А також ляльки, мотанки, екосумки, картини, витинанки та художню кераміку. Організатором виставки є Рогатинський центр дитячої та юнацької творчості. У нашому центрі діти навчаються за 5 напрямами: еколого-натуралістичний, художньо-естетичний, туристсько-краєзнавчий і соціально-реабілітаційний. Тут представлені роботи якраз художньо-естетичного напряму, представлені роботи гуртків, які від нас є, працюють. Це є художня кераміка, є малюнки, є вироби з бісеру, є вигляд іграшки-сувеніри, є різьблені тарілки. Тобто роботи різноманітні, творчі, креативні. Свої роботи тут представили понад півсотні вихованців та 12 педагогів. Серед них і керівниця студії образотворчого мистецтва Надія Верстен. Каже, обрала для цієї експозиції майже 10 своїх творів. Картини нашого гуртка, мої картини. Є декоративні вироби, мої розпис, є дві писаночки моїх вихованців. Моїх, на жаль, немає, вони в іншому місці на виставці. Свої картини презентує тут і 15-річна Анастасія. Гурток образотворчого мистецтва, каже, відвідує уже 7 років. Я малюю на полотнах, на папері, на дереві. Що треба, де треба, там малюю, тому що там сказали намалювати. Бувало навіть таке, що сказали, сьогодні, назавтра малюнок намалюєш. І ти сидиш там 6-7 годин, малюєш, не там працюєш, але це весело, це цікаво, бо ти навіть багато чого дізнаєшся, тому що ми багато їздимо по виставках, по музеях, приймаємо участь в конкурсах. Презентація творів українського мистецтва відбулась під супровід музичних композицій, також у виконанні дітей. Крім того, під час дійства провели й творчий майстер-клас для всіх охочих. Зараз малюємо петриківський розпис. Ще тут, напевно, щось, якісь листочки домалюю і попідправляю. Можливо, когось воно теж надихне і хтось теж попробує. Головна мета Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості, каже його директорка Оксана Балагай, це збереження українського народного мистецтва. Для нас це найважливіше – донести до дітей через наші якраз старовинні вишивки, старовинні вироби, старовинне мистецтво, якраз любов до цього мистецтва. І, звичайно, ну, не тільки показувати і вчити тому, що вже було, а ще й розвивати його, вносити щось нове, якісь свої інновації і подалі його розвивати. Експонуватиметься виставка народного мистецтва «Мережево творчості» у навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття ще 2 тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї». У рік війни уряду та Національному банку вдалося втримати інфляцію від шалених сплесків, але ціни все одно зростали. Найбільше подорожчали продукти та транспорт – 35% та 40% рік до року. Ціни на одяг та взуття та освіту збільшилися найменше до 10%. Такі дані економічної правди. Наша знімальна група вирушила на центральний франківський ринок, щоб дізнатися ціни на овочі та фрукти. Огірки по 70, кабачки по 80 та кілограм яблук – 30 гривень. Вартість буряка та моркви коливається від 60 до 65 гривень за кілограм. Також прилавки вже рясніють зеленню. Зав'язку кропу правлять 10 гривень, зеленої цибулі – 15. Покупці можуть поласувати і стиглою полуницею. Вартість – 185 гривень за кілограм. Через війну дороге пальне та складну логістику, кажуть продавці, доставляти продукти стало складніше. Відповідно, і були змушені підняти ціни. Ну, змінилася ціна, змінилася. З курсом долара зв'язано, потім, самі розумієте, війна. Якщо вартість фруктів не надто зросла, то овочі значно подорожчали, зазначає продавчиня Олександра. Редиску привозять із Закарпаття, за жмут правлять 20 гривень, а помідори в основному з Іспанії, Польщі та Туреччини. Їхня ціна коливається в межах 75-80 гривень за кілограм. Це все треба обробляти, бо а щоб обробляти, воно з-за кордону йде вся хімія, так? Бо в нас так, маєте, Харків, що було, Одеса, нічого немає, практично нічого немає. З Одеси також дорого, вони там на теплицях, помідора перша йде дорога, картопля. Дорого. Олександра каже, найчастіше покупці обирають вітчизняні продукти. Звичайно, люди хочуть нашої продукції, самі розумієте, в нас, наша продукція – це є смак.
за кордону воно не має такого смаку, як це, що наші люди вирощують. Чекаємо. Та перш ніж продукти потрапляють на прилавки, вони проходять спеціальну експертизу. В 10 грам перетертого продукту додають спеціальний розчин. 3 хвилини ретельно перемішують та виміряють вміст нітратів на нітратомірі. Це одне таке, треба до 3 хвилин помішувати. Так, все одно показує результат. Таку експертизу проводять щодня, перш ніж виставити продукти на прилавки. Кожного ранку працівники лабораторії, я особисто, ми проводимо відбір проби з овочів і проводимо хімічний аналіз на вміст нітратів. Фахівці зазначають, що практично у всіх овочах та фруктах є нітрати, і вживати їх потрібно в правильних порціях та після ретельної обробки. Особливо зменшує нітрати – це є кулінарна обробка овочів. При кулінарній обробці, значить, першу воду, яка закипіла, треба зливати, а потім і вони з водою, з окропом ці нітрати вони виходять і свіжу воду заливати і продовжувати варіння. Зніманням шкірки можна зменшити вміст нітратів на 50%. Експерти кажуть, що ціни на продукти можуть змінюватись щодня, адже ситуація в Україні та світі нестабільна. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «Рай». Музичний вечір пам'яті Олександра Козаренка в музеї історії міста Коломиї, де любив музикувати маестро, зібралися митці з Коломиї та Хмельницького, щоб згадати видатного українського композитора, піаніста та музикознавця Олександра Козаренка. Він є автором музики до понад півсотні вистав. Його твори увійшли до репертуару провідних колективів та виконавців України. У музеї історії міста Коломиї вшанували видатного українського композитора, піаніста, музикознавця Олександра Козаренка. Вшановуємо його пам'ять в стінах музею історії міста Коломиї, адже це було одне з його улюблених місць. Тут його один з улюблених роялей, на якому він грав і надихав всіх нас, і любив це місце. Чисто символічно для того, щоб його душа заспокоїлася, це управління культури запропонувало провести захід в музеї для того, щоб з'єднати і його стан душі, і його душу теперішню, і концерт воєдино в пам'ять про нашого великого генія. Диригував оркестром Олександр Драган. Він згадував, як колись хлопчиком мріяв стати відомим диригентом. І в цьому йому допоміг саме Олександр Козаренко. Він був в великій мірі моїм натхненником і вчителем як музикант, як організатор музичного життя. Він на прикладі фестивалю Косинатольського я у свій час започаткував фестиваль у Хмельницькому. І фестиваль, який вже відбувається 15 років у Хмельницькому, називається Хмельницький камерфест. То навіть саму назву цього фестивалю придумав нам, рекомендував Олександр Володимирович. Та й загалом в репертуарі Хмельницького камерного оркестру чимало творів відомого коломиянина. Музику ми його грали постійно. Так сталося, що коли йому виповнилось 50 років у 2013 році, я був тоді головним диригентом камерного оркестру Хмельницької філармонії, і ми авторську програму з його творів грали на всіх найпрестижніших фестивалях в Україні. Художній керівник Коломийської філармонії Микола Гупшук зазначив, що Хмельницький камерний оркестр – один із кращих в Україні. А ще розповів, що вже зараз планує тісну співпрацю із філармонією Хмельницького. Хмельницька філармонія і Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка, звісно, планують співпрацю, і ми будемо їхати до них. Ми вже були у них на гастролях. Був театр «Соломія» і планувалася поїздка оркестру «Біг-бенд Коломия».
На жаль, з деяких причин ми його трішки здвинули, цей концерт, але це і надалі в планах. Олександр Козаренко працював композитором у жанрах симфонічної, оперної, балетної, хорової, камерної, інструментальної, вокальної та театральної музики. А віднедавна його ім'я носить Коломийська філармонія. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї». Ексклюзивні килими виготовляють вимушені переселенці, які релокували свій бізнес на Прикарпаття. Після повномасштабного вторгнення для своєї роботи підприємці з Херсонщини обрали саме косів. Бачила облаштоване виробництво ткацького ательє наша Мар'яна Джерч. Як бачите, все, кожна петелька це вручну набирається, так само кожна косичка вручну плететься. Це такий довготривалий процес. Ось так уже 2 тижні ткаля Яна Томашчук працює тут над створенням великого килима, який лише у довжині матиме понад 4 метри. Каже, незважаючи на об'єм роботи, її має виконувати виключно одна людина. Сама, бо тут з партнером не можу робити, тільки хтось один може робити. Бо кожна петелька має бути зроблена однією рукою, бо кожна людина свою по-своєму затягне і вийде не одинаково просто петельки. Втім, найпершим етапом у створенні того чи іншого килима, кажуть тутешні ткалі, є підготовка верстата до роботи. Ось ось такі калатушечки, ми ставимо їх сюди, на них ми ставимо нитку основи, протягуємо через оці петлі, потім через оці петлі, через верх і сюди ставиться знову планочка така, прибільщик, ми через нього протягуємо ниточки всі. І наматуємо на барабан. Коли намотали на барабан нитку основи, ми протягуємо сольву. Це називається сольва. Від набору сольви залежить малюнок, який ми будемо ткати. Протягуємо сольву. Після сольви ми протягуємо бердо, ячеечки такі. І потім зав'язуємо вузлик і підготовлюємо, даємо перший етап для ткацтва. Отак от. Саме так вручну тут виготовляють кожен килим. Тому, каже засновниця підприємства Лариса, усі роботи є унікальними та неповторними. Ми їх робимо, кожен килим, на замовлення. Тобто, фактично, кожен килим – це фантазія, це дизайн якогось клієнта, який ми втілюємо в життя. Свою роботу на Франківщині ткацьке ательє ексклюзивних килимів із Каховки розпочало понад півроку тому. Для відновлення своєї роботи обрали саме Косівську громаду. Рішення прийшло тоді, коли мер погодився зі мною. Я розумію, той час зустрітися в неділю – це вже великий шах для Косова. Тут була будівля, яку не треба було ремонтувати, вони нам дали її. І вона була готова для приміщення і початку виробництва майже від на час. Була неймовірно тепла атмосфера і відношення міської ради. Вони не просто показали нам приміщення, вони показали всі можливі варіанти, куди можна було розселити людей. Для мене таке ж було важливо, як знайти приміщення для роботи. Відтак, евакуювавши спочатку сім'ї своїх працівників, у червні минулого року підприємство й саме релокувалося на Прикарпаття. Втім, каже його засновниця, не змогли вивезти чимало робочих матеріалів. У нас залишилося 2 верстати, залишилося наш великий саме верстат 7-метровий, залишився там, і маленькі верстати фактично для зразків. Але саме головне, у нас залишилося там більше, я б сказала, наших матеріалів. У нас залишилося дуже багато вовни, я вже напоминала, де це майже на 140-149 тисяч євро вовни залишилось там. Що буде з неї далі, ми не знаємо. На цей час я не читаю, як наші збитки. Сподіваюся, що ми повернемося, вона буде на нас чекати. Релокація ткацького ательє до Косівської громади, зазначає її голова Юрій Плосконос, має свої переваги й для самого міста. Перш за все, це створення нових робочих місць. Друге питання для нас дуже важливе – це податки, які дане підприємство буде сплачувати в місцевий бюджет. Відповідно, за ці податки ми можемо збільшити якісь якість послуг, які ми надаємо населенню. Ще одним плюсом релокації до Косова саме цього підприємства, каже очільник громади, є його співпраця із місцевим інститутом. У нас є інститут, в якому є кафедра ткацтва, і співпраця даного підприємства з адміністрацією інституту. Ми в перспективі бачимо, що збільшиться кількість людей, які зможуть по закінченню інституту, вони вже зможуть мати зразу роботу, і це просто буде не просто якийсь диплом на руки в людини, а вже людина зможе заробляти і завдяки освіті, і завдяки цьому підприємству вона собі може заробляти на життя.
Важливим є й те, зазначає очільниця Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, що місцеві студенти матимуть змогу отримати тут хорошу практику під час навчання. І це таке хороше поєднання теорії, коли проходить навчання, і практики, коли вже готові фахівці приходять і тут практикуються, а потім для підприємства дуже добре і корисно, тому що вони мають готових фахівців, які вже приходили до них на підприємство, які тут проходили практику, брати до себе на роботу. Я своїм дорученням відновила роботу мобільних бригад, які будуть їхати далі в кожну територіальну громаду. У нас вже тепер зовсім інші об'єми. І будуть працювати на релокованих підприємствах. Це будуть працівники із центру зайнятості. Ми маємо бази вакансій, ми їх доповнюємо, ці бази вакансій. І ми будемо працювати з внутрішньопереміщеними людьми далі, продовжувати ту практику, яку започаткувала, вона дуже успішна, для того, щоб працевлаштувати людей, які ще сьогодні не мають роботу, які отримують державні гарантії і підтримку міжнародних донорів, але найголовніше – людям дати роботу. Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї». Такою була інформаційна картина дня на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а тоді продовжимо із подіями світу. Не перемикайтесь.